Марафон країною на ретро-автомобілях. Минулого тижня він стартував у столиці. Третій рік поспіль учасники естафетно-командних змагань долають сотні кілометрів, незважаючи на погодні умови та раритетність вітчизняних автівок. Все для того, аби привернути увагу до такого виду спорту, як ралі. За кілька тижнів вони планують об'їхати чи не всю країну, а дорогою заїжджають до різних населених пунктів та беруть участь у місцевих перегонах. Завітали до Кам'янського. Раліїсти вирушили країною, аби привернути увагу таких же фанатів унікальних автомобілів та закликати їх долучитися до всеукраїнської естафети. Серед них як аматори, так і чемпіони України. В першу чергу це промо-акція іменно участі української команди в ралі Монте-Карло. Це вперше в історії, і це вперше не тільки для України, але ще й на національному автомобілі. В кінці наших всіх соревновань ми публікуємо велику таблицю. В кожному місті, навіть якщо людина просто приїхав от на таку трасу і прийняв участь в соревновані, він вже попадає в рейтинг общої таблиці всього марафону, який проходить з 12 іюня по 7 іюля. Участь у марафоні взяли і Віктор із сином Даніїлом. Кажуть, їхати таку дистанцію на ретро-автівці – задача не з простих. Для того, щоб побудувати машину і на ній їхати, потрібно потратити кучу часу. І от в цей момент, якщо ти тратиш це з удовольствием, і тобі це подобається, тільки тоді може результат. У Кам'янському для учасників всеукраїнської естафети організували змагання. Учасники виїжджали на трасу по одному, намагаючись показати кращий час проходження кола. За участь у перегонах та на згадку про місто Кам'янське, учасникам подарували грамоти, медалі та кубки. Дуже приємно, що хлопці їхали через Кам'янське. Все прекрасно знають, що міст у нас спортивний, що ми розвиваємо всі види спорту, а тим більше такий вид спорту, як автораллі, автогонки. І я думаю, що їм понравилось в нашому місті прекрасний картодром, де сьогодні вони поучаствовали, засекли своє час, результати. Пройшло прекрасне нагородження, ну що може бути ще краще, ніж така атмосфера. Реалісти впевнені, автомобільну ретро-культуру треба розвивати, адже це незабутні емоції. Тож незабаром завітають ще до кількох українських міст, аби закликати й інших шанувальників ретро-авто долучитися до цього виду спорту. Анна Агієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».